На цій, як кажуть, урочистій ноті в нас є приємний момент посеред нашого народного віччя. У нас з'явилась одна уже премія. Я думаю, що їх згодом буде більше, оскільки що кожен із вас, очевидно, за цю велику нашу спільну перемогу вільного духу і здобуття нашої гідності має бути нагороджений в той чи інший спосіб. Зараз у нас відбудеться вручення премії за інтелектуальну відвагу. Вручатиме Тарас Возняк. Зараз скаже кого. Дорогі друзі, всі ви бачили, з якою гордістю представили сенатора Маккейна, який отримав від Америки як вдячність орден «Пурпурне серце». Ви всі, що стоїте тут, ви не стоїте. Ви насправді відстоюєте, ви боретеся, боретеся за Україну. Ця боротьба тривала не один раз. Десятки, можливо, сотні тих воїнів, які стоять зараз перед нами, так і залишилися невідомими. Дуже часто скривдженими. Тому треба ставати вдячними, треба брати приклад із Сполучених Штатів Америки. Країна, котра тому є вільною, тому є сильною, тому що вона вдячна. Вдячна тим, котрі її відстоювали там чи інакше. Коли сенатор Маккейн був в полоні, то Сполучені Штати Америки робили все, щоб повернути найостатнішого свого солдата із того полону. Ми розуміємо, що в нашій країні вже ледь не 20 років все купується і продається. Продається країна, продається честь, продається відзнаки, купуються відзнаки там, на Печерських пагорбах. І тому ми ще 15 років назад зробили такий орден, громадський орден, за інтелектуальну відзнаку, який не продається і не купується. Кавалерами цього ордену є троє осіб на цій сцені. І Борис Іванович Тарасюк, який щойно перекладав міністр, і президент Києво-Могилянської академії Брюховецький В'ячеслав, і президент Українського католицького університету владика Борис. І тому ми прийняли рішення. От уже місяць ми стоїмо, ви стоїте тут. Але є ті, котрі були з вами завжди, були не тільки в сьогоднішній день, котрий, можливо, не такий сонячний, але ясний. Були ночами, були тоді, коли з цих пагорбів спускалися орди невідомо яких, не знаю, як їх назвати навіть. Тому капітула ордену за інтелектуальну відзнаку прийняла рішення відзначити цією відзнакою, а це 2-3 відзнаки в рік, ту, котра була з вами завжди, Руслану Лажичко! Ви за? Да! Прошу до нагородження. Руслана! Руслана! Я вас дуже прошу, я дуже хочу подякувати простими словами, але я дуже боюся за такі дуже пафосні речі через те, що я є тут волонтерка. І чесно я хочу сказати, що тут є люди, які набагато більш мужні за мене і набагато більш гідні такої нагороди. І я вночі, ви знаєте, чергую. Я обов'язково просто всім, от хто зі мною вночі, відстоює і буде відстоювати Майдан. Я хочу всім по черзі вдягнути цю нагороду, тому що ця нагорода для всіх нас. Слава Україні! Якщо ви дозволите, я хочу виконати сьогодні свій громадянський обов'язок. А точніше, величезне прохання, яке я просила би зараз мені надати, для того, щоб оголосити те, для чого я сьогодні прийшла і заради чого я стою на Майдані. Є багато емоцій, які я би хотіла дуже вам сказати, але сьогодні просто я стою тут із своїми земляками. І мені хотілося зробити в тому числі для всіх них. Ви знаєте, я є з Західної України, зі Львова.
І тому це є дуже важливо для мене. Хоча ми дуже говоримо багато, що схід і захід разом на цьому Майдані. І воно так є, повірте. Але я сьогодні просто хочу виступити як львів'янка. Ми знаємо, що студенти, яких побили 30 листопада під стелею, вони стояли за Європу. Це було їх основне гасло – молодь нації за євроінтеграцію. Я хочу подякувати сьогодні світу, який підтримує наш Євромайдан. Але вчора на Європейській площі уряд черговий раз вигадував нісенітниці щодо євроінтеграції. Ми просимо Європу зробити крок назустріч європейській Україні і надати Україні перспективу членства в Євросоюзі. Майдан, давайте передамо цю позицію Європейському Союзу. Я знаю, що є план зі скасування віз для українців. І ми просимо Євросоюз зробити все можливе, щоб прискорити скасування віз українцям. Ми хочемо бути в Європі. І в нас є гарний звук, який ми завжди вночі з вами говоримо. Майдан є. І я хочу, щоб зараз Європейський Союз почув, що Україна хоче бути в Європі. Україна є! Україна є! Україна є! Україна є! Україна є! Україна є! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я стою на колінах перед кожною людиною, яка зараз на цьому вічі і яка приходить вночі. Приходьте вночі, в нас такі теплі чай є. Дякую, я люблю всіх. Дякую. Я хочу, щоб в мене був новий паспорт, безвізовий в'їзд, щоб всі говорили, що Україна – це Європа. Владислава, дозвольте сказати кілька слів від тих, які шоком пробудилися, чи в першій, чи в другій, чи в третій цього страшного дня, в середу. В попередніх днях і цих, які були після, ми чуємо вас голос. У цей вечір ваш спів, ваш голос був голос людини, яка родила нову Україну. Це був материнський голос. Голос, який леліяв, голос, який стілював, голос, який ушляхетнів, голос, який давав надію, певність і віру, голос, який кликав до молитви, до любові України, до гідності. Рідко дано комусь голосити, співати і своїм словом родити, так якби родили нову Україну. Прийми любов, пошану і запевнення тих, яких ти леліяла, яких ти підтримувала. Прийми слово вдячності і певності, що ми беремо на себе відповідальність, що це і лише початок, що Україна є, Україна буде. Ніхто не перекреслить наш народ, і ми беремо відповідальність за це, щоб іти в тривале паломництво. Тримайте цей народ далі своєю піснею, своїм словом, своїм материнським теплом. Дякую. Дякуємо! Дякуємо! Шановні друзі, ми продовжуємо наші речі. І зараз просимо до короткого звернення ще одного нашого відомого журналіста Віталія Портнікова. Вітаю! Вітаю вас, шановні співвітчизники!
Я щасливий, що ви вже майже місяць захищаєте свободу України на цьому Майдані. Але зараз я хочу звернутися до тих, хто захищає нашу і вашу свободу у набагато тяжких умовах. Я хочу обратитися к нашим братьям в Білорусі і в Росії. Здесь, на этой сцене, должен был с нами стоять наш друг Борис Немцов, который летел в Киев на это вечер, но его не впустили в Украину. Мы знаем, как останавливают белорусских демократов и наших российских друзей, которые стараются сюда приехать. Мы знаем, как участников акции в поддержку Майдана у посольства Украины в Российской Федерации отвезли в полицейский участок. Как трудно сейчас проводить акции в поддержку Майдана в Минске, Москве и других городах России и Белоруссии. Но я знаю, что там есть очень много людей, которые сочувствуют нам, которые хотят быть с нами в цивилизованном мире. И я хочу обратиться к ним словами нашей великой соотечественницы Анны Ахматовой. Я знаю, что ныне лежит на весах, и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Я бажаю вам, шановні співвітчизники, мужності. Ви маєте пам'ятати, що від вас залежить майбутнє демократії на всьому терені колишнього Радянського Союзу. Ви його взірець, демократична Росія і демократична Білорусь з вами. І ви це маєте знати. Слава Україні! Дякуємо. Шановна громада, маємо дві резолюції дуже важливих. Перша з них – це ухвалення резолюції щодо неприпустимості вступу України до Митного Союзу. І ми просимо зачитати керівника зовнішньополітичного відділу Центрального штабу національного спротиву Бориса Тарасюка. Вельмишановне народне віче, я маю честь від імені штабу національного спротиву запропонувати вашій увазі проект резолюції про заборону Януковичу підписувати угоду щодо приєднання до Митного Союзу. 17 грудня Віктор Янукович летить до Москви і планує підписати угоду про продаж України до Митного Союзу в обмін на порятунок власної політичної долі. Не витримує жодної критики спроба виправдати Переяславську Раду-2 міфічною вигодою, яку нібито несе Україні членство в Митному Союзі. Митний Союз – це геополітичний проєкт Москви, створений в інтересах однієї держави – Росії, яка прагне відновити контроль над колишніми частинами імперії, що розпалася в 1991 році. Митний Союз – це товариство довічних президентів, один з яких незмінно при владі 14 років, другий править 20-й рік, а третій скоро вже чверть століття, як перебуває біля керма. Такими можливостями Митний Союз насамперед і приваблює Януковича. Митний Союз – це не лише відсутність демократичних і вільних виборів, це свавілля влади, продажні та замовні суди, порушення прав і свобод людини, політичні репресії, безмежна корупція. Це совкова економіка і низький рівень життя. Це не наші цінності. Українці заслуговують на краще майбутнє. Тому Майдан рішуче застерігає Януковича від спроб повернути нас у минуле і категорично забороняє йому підписувати угоду про приєднання України до Митного Союзу. На 18-ту годину, 17 грудня, дату можливого підписання угоди, Майдан постановляє зібрати чергове народне віче, щоб сотні тисяч людей самою своєю присутністю застерігали Януковича від акту державної зради. А в разі, якщо він проігнорує наше попередження, щоб ми могли ухвалити оперативні рішення на захист суверенітету України і самого права на її існування як незалежної держави. Україна більше не буде губернією Російської імперії. Україна є невід'ємною складовою частиною Європи. Вона обов'язково буде членом ЄС. Першим кроком до цього стане підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, включно з зоною вільної торгівлі
яке здійснить новий президент України. Янукович не має права приєднанням до Митного Союзу закрити нам цю перспективу. Ні Митному Союзу, Європейському Союзу, так. Дорогі друзі, я пропоную тим, хто підтримує цю резолюцію, підняти руку і сказати так. Так! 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 Слава Україні! Героям слава! Шановна громадо, наступна резолюція, ухвалення резолюції про звільнення усіх політв'язнів, зачитає наша громадська активістка Тетяна Чорновіл. Слава Україні! Героям слава! Україна у нас одна, а героїв багато. Я маю велику честь зараз говорити з цими героями, людьми, які вийшли на Майдан, людьми, які вибрали шлях боротьби, людьми, які піднялися на захист честі, на захист свободи, на захист своєї країни. Слава всім вам! Слава Україні! Героям слава! Я маю зараз честь оголосити звернення на захист політв'язнів. Їм зараз важче, ніж нам. Серед них є мої друзі, справжні повстанці. Це Андрій Зиндзя, це Віктор Смолій, це інші хлопці, які були в перших рядах. Всі ми зараз приносимо певну жертву, всі ми зараз ризикуємо, але їм важче, ніж нам, тому що ми тут принаймні дихаємо повітрям холодним, але свободи. І давайте зараз підтримуємо їх так, щоб почула вся Лук'янівка. Свободу політв'язням! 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 Я зараз маю також честь оголосити резолюцію на підтримки Юлії Тимошенко. Ми боремося тут тижні, вона вже 3 роки бореться. Вона свідомо прийшла на муки, хоча могла б спокійно собі жити за кордоном. Але вона вибрала шлях боротьби, тому що вона розуміла, що треба подати сигнал світу, що треба подати сигнал українцям, що є лідери, які готові йти до кінця боротьби проти Януковича, безпреділу, диктатури. Вона боролася і до того, коли забирала вкрадене донецькою мафією, повертала в державу. Ми можемо згадати Криворіжсталь, ми можемо згадати газ Росукренерго, ми можемо згадати Венко, вагони залізниці і багато чого іншого. І ви знаєте, саме тому Янукович має просто тваринну жагу знищити цю людину, знищити нашого лідера. Єдине, що може йому перешкодити, це наша підтримка. Це підтримка Майдану. Це підтримка сотні тисяч людей. Ми повинні, щоб гасло Юлі Волю звучало так, щоб Янукович постійно чув його в Межгір'ї, щоб він боявся, щоб ми захистили Юлію Володимирівну. Юлі Волю! Юлі Волю! Юлі Волю! Юлі Волю! А тепер я зачитаю резолюцію Євромайдану. Свободу політв'язням, ні політичним репресіям. За останні тижні мільйони українців проявили свою мужню громадянську позицію та скористалися законним правом на мирний протест. Люди вийшли на Майдан Незалежності в столиці, на площі та вулиці по всій країні, щоб відстояти своє гідне європейське майбутнє. У відповідь на це мирне повстання Янукович оголосив справжню війну власному народу та визвірився на людей армадою силових структур. Його брудні від корупції руки обагрилися кров'ю наших дітей. Це за його наказом в ніч на 30 листопада Беркут напав на студентів та влаштував кривавий розгін Майдану. Це за його вказівкою відбувалася спроба розігнати Майдан в ніч на 11 грудня, яка завдяки мужності та витримці оборонців Майдану з тріском провалилася. Це за вказівкою Януковича країною покотилася чергова хвиля політичних репресій. Незаконно заарештовані та ув'язнені учасники нашого Майдану.
Боротьба за їхню свободу стала пріоритетним завданням штабу національного спротиву. На базі юридичних служб Батьківщини, Свободи та Удару створено координаційний центр правового захисту. Станом на 15 грудня 13-17 затриманих за участь в протестах вийшли на свободу. Жодна людина, яка потрапила в поле зору так званих правоохоронців, не залишиться без правової допомоги та товариського плеча. Майдан своїх не залишає. Звільнення всіх затриманих за боротьбу на Майдані було, є і буде головною передумовою розмови про вихід з політичної кризи. Учасники нашого віччя, які зібралися в День Гідності 15 грудня, вимагають від Януковича негайно випустити на свободу всіх наших побратимів-соратників, всіх політично репресованих, які під час останніх подій, так і раніше. Вже третій рік незаконно на підставі фальшивих звинувачень та замовлених рішень продажних судів, продиктованих особисто Януковичем, перебуває в ув'язненні головний опонент диктатора Юлія Тимошенко. Європейський суд з прав людини визнав її арешт незаконним і політично мотивованим. Комітет Ради Європи встановив факт.